Авдіївка знову без світла. Бойовики вкотре пошкодили лінію електропередач. Полагодити мережу українські ремонтники не можуть, бо російська сторона спільного центру контролю гарантій припинення вогню не дає. Авдіївка та її околиці щодня по кілька годин під масованими ворожими обстрілами. Із промзони репортаж Ірини Баглай. Щойно в Авдіївці відремонтували електропостачання, як уже по обіді бойовики відкрили вогонь у бік міста зі своїх гармат. 120-ми мінометами крили, 82-й падало доволі плотно. Найважче доводиться нашим бійцям, що боронять місто далеко попереду Авдіївки. Їхня позиція – колишнє укріплення найманців, яке відбили у ворога під час лютневої провальної атаки бойовиків. Намагаються диверсійними групами захопити цю позицію, яку ми у них забрали. Також працює по цій позиції танк, артилерія, міномети, 152-мм гаубиці. А у вас настрій нормальний? Та бойовий, куди ми дінемося? Донецьк 3,5 кілометри біля нас. Командир із позивним «Лівша» – один із тих, хто і відтіснив ворога. Дорога на цей рубіж, щоразу як окрема спецоперація, встояти на ній допомагають побратими з обох флангів. Молодий командир пояснює важливість цієї позиції. Якщо взяти по тактичному рівні, позиція знаходиться так, що вся промзона знаходиться у нас за спиною. Тобто ми можемо відкривати вогонь противнику в тил. Пережити артобстріл та не попастися на гачок ворога. Уздовж усієї лінії фронту на цій ділянці активно працюють ворожі професійні снайпери. На живця виманюють наших солдатів, не жаліючи своєї піхоти, що стоїть попереду. Тут їх охрестили щелкунчиками. Одинокі хлопці, яким наказано автомат простий, і він ходить, провокує по окопам, по їхнім, по укриттям. І робить одиночні постріли. І проміжуток між ними там 2-3 секунди робить іще один. Грає на психіку. Активність ворога під Авдіївкою наші військові називають весняним загостренням. А ті щодоби рівняють промку, розбиваючи на тріски будівлі, щоб українським солдатам не було де сховатися. Вони на пару часу на перезарядку вбирають ці танчики, а потім піхота починаєш там час-два. Працюють, вони знову їжджають. По роботі їхні арти, що у них кадрові, бивші русські, ну не може так, от ці от донецькі алкоголіки, наркомани, вони так не можуть валити. Там професіональні командири. І справді промзона красномовніша за будь-які слова. Колишній промисловий район Авдіївки тепер як пекельний музей агресії російських військ. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер».